Блаттера та Платіні видворили з футболу, а Ленсу вказали на двері у Сандерленді. Про ці новини більш детально у випуску новин. Доброго ранку. Корупційний скандал у міжнародному футболі сягнув своєї кульмінації. Комітет з етики ФІФА виніс свій вердикт. Йозефа Блаттера і Мішеля Платіні усунули від футболу на 8 років. Причина – незаконна передача Блаттером 2 мільйонів швейцарських франків на рахунок Платіні у 2011 році. У комітеті з етики дійшли висновку, що платіж не мав ніякої правової основи. У заяві зазначається, Блаттер не представив юридичного обґрунтування передачі коштів, а також не зміг довести легальність виплати. Заборона на футбольну діяльність набуває чинності одразу після винесення рішення. Крім цього, Блаттера оштрафували на 40 тисяч доларів, а Платіні – на 80. Представник колишнього очільника ФІФА уже заявив, що готуватиме апеляцію. Після чемпіонату світу 1998 року ми з Платіні мали джентльменську угоду. Мішель сказав, що хоче працювати у ФІФА і хоче за це 1 мільйон швейцарських франків. Я сказав, що це чудово, але заплатити можемо частину зараз, а частину пізніше. Цьому є підтвердження. На двох засіданнях виконкому УЄФА ми говорили про цю угоду. Це записано. Була дискусія, учасники засідання мають її пам'ятати. Таким чином є докази, що про угоду знали не лише я і Платіні. Словам Блаттера не вірить екс-президент УЄФА Ленард Йоханссон. Шведський функціонер керував Європейським футбольним союзом з 1990 по 2007 роки, тож брав участь у тих засіданнях, про які говорить Блаттер. Далі цитата від Йоханссона. «Це цілковита брехня. Я пам'ятаю ті зібрання. Тоді не згадувалося про платіж для Платіні. Я спілкувався з іншими учасниками тих засідань, і вони теж не чули про це», – заявив Ленард шведському виданню «Експресен». Рішення комітету з етики не здивувало самого Мішеля Платіні. Увесь цей процес він називає маскарадом. На слухання своєї справи не прийшов, мотивуючи це зневірою до дисциплінарних органів ФІФА. Так чи інакше, вирок суду не дозволить йому балотуватись на посаду президента ФІФА. Однак Платіні готовий боротись до останнього. У мене чисте сумління, і я буду оскаржувати це рішення в арбітражному суді. Більше того, вимагатиму відшкодування за моральні збитки. Весь цей процес – просто фарс, і я знаю, хто за цим стоїть. Якщо спортивний арбітражний суд Лозанни не задовольнить апеляцію Платіні, то кар'єра функціонера радше за все завершиться. Адже у 2023-му Мсьє Платіні виповниться вже 68, і розпочати все з чистого аркуша з такою плямою на репутації фактично неможливо. Шкода, адже у футболі Мішель досягнув майже всього. Привів збірну Франції у якості гравця до перемоги на Євро 84-го року і встановив на тому турнірі бомбардирський рекорд, що тримається й досі – 9 голів. Платіні став другим футболістом після Круйфа, який здобив 3 золотих м'ячі, причому поспіль. В якості тренера працював лише зі збірною Франції і був визнаний найкращим тренером світу 91-го року. З 2002-го розпочав роботу функціонера і дуже швидко здійнявся кар'єрними сходами. 2007-го Платіні виграв конкуренцію в Йоханссона і був обраний президентом УЄФА, яким є по сей день. Але, вочевидь, ненадовго. Найближчим часом УЄФА має визначити дату позачергових виборів. А дата виборів президента ФІФА вже відома – 26 лютого 2016 року. На посаду, яку 17 років обіймав Блаттер, претендує 5 кандидатів. У перегонах беруть участь йорданський принц та конкурент Блаттера на попередніх виборах Алі бін Аль-Хусейн, а ще генеральний секретар УЄФА Джанні Інфантіно, один з віце-президентів ФІФА шейх Салман бін Ібрахім Аль-Халіфа, колишній радник президента ФІФА Жером Шампань та південноафриканський політик Токіо Севале. Блок міжнародного футболу розпочнемо з Англії. Там Арсенал зберіг другу позицію у чемпіонаті. З точки зору історії це стратегічно важливо. Адже останні два рази каноніри вигравали золото після того, як зустрічали Різдво на pole position, власне, як зараз. Мерехтіння світла, неймовірний гул та епічна музика. Емірейтс готовий до видовищного шоу.
Гонитві за чемпіонством, АПЛ, схрестили мечі головні претенденти. Арсенал приймав Манчестер Сіті. Підтримати своїх та налякати суперника взялись лондонські вболівальники. Їхня яскрава модульна картина об'єднала увесь стадіон. Схоже, така феєрія біло-червоних кольорів більше додала наснаги осям. Саме Сіті двічі організував небезпечні випади. Де Брюйне дальнім ударом випробував пильність чеха. Останній клас свій знає. Такі удари для Петера – нагода для яскравого сейву. Міг стати безсилим кіпер Арсеналу після карколомної контратаки городян. Але на руку господарям зіграв егоїзм Де Брюйне. Бельгійський талант міг виводити на порожні ворота Сільву, але взявся пробивати сам. «Не забиваєш ти, забивають тобі», – хвилиною пізніше забили гості. Волкот зайвого не придумував, змістився в центр і вмить відправив м'яч у сітку, а пізніше і повітряний поцілунок фанатам. Ще одне несамовите ревіння трибун було зафіксовано під завершення тайму. Жиру свій 10-й гол у чемпіонаті забив, пустивши м'яча між ногами у Харта. Розгромним рахунок міг стати по перерві. Захист Ман-Сіті не вгледів за Ремзі, але той оборонців пробачив. Підродив інтригу Яя Туре, гол цукерочка. Здавалося, краще пробити було неможливо. Поховати надії гостей міг знову Ремзі, однак Арон, перекидаючи Харта, не влучив у рамку. Хиткий рахунок тримався до завершення поєдинку. Фінальний свисток з піднятими руками зустріли господарі. У підсумку 2-1. Арсенал перемагає Ман-Сіті у поєдинку за 6 очок. Зазначу, обидва голи Арсеналу організував Месут Озіл. У німецького плеймейкера, до слова, тепер 15 асистів у чемпіонаті, більше, ніж у всіх гравців Челсі чи того ж Манчестер Юнайтед разом узятих. Успішність канонірів дозволяє бути серед головних претендентів на чемпіонство. Попереду них лише сенсаційний Лестер. Ну а позаду, зокрема, обидва Манчестери, Тоттенхем, Ліверпуль. А ще Челсі. Після звільнення Моуріньо лондонці дещо покращили турнірні справи, піднявшись на 15-й щабель. У зоні виліту досі Свонсі, Сандерленд та Астон Вілла. В активі останньої лише одна перемога у поточному чемпіонаті. А поки Англія в передчутті другої гучної тренерської відставки. До неймовірної амплітуди розхитався стілець під Луї Ван Галем. Боси Ман Юнайтед втрачають терпіння і більше не мають змоги споглядати на заприниженнями, яких раз по раз зазнає команда. З урахуванням поєдинку Ліги чемпіонів, безвиграшна серія «Червоних дияволів» вже сягнула 6 ігор. Тож Ван Гал неодмінно втратить роботу, якщо програє у двох найближчих зустрічах. Ман Юнайтед виявляти сильнішого зі Стоком та з Челсі, який вже пережив відставку Жозе Моуріньо. До речі, подейкують, саме португалець є ймовірним наступником Луї Ван Гала. Негаразди в Англії в Джермена Ленса. Йому, схоже, недовго ще бути чорним котом. Через конфлікт із коучем Семом Елердайсом нідерландського хавбека усунули від тренувань першої команди Сандерленда. Ба більше, оштрафували на півмісячну зарплату і виставили на трансфер. Позбутися Ленса сподівається вже у січні. І, що цікаво, серед ймовірних варіантів продовження кар'єри хавбека англійська преса називає київське «Динамо». Власне, звідки його запросили минулого літа. Роман Григорчук отримав визнання в Азербайджані. Український фахівець став лауреатом премії «Найкращий тренер року». За його кандидатуру проголосувало більшість тамтешніх ЗМІ. Роботу Григорчука відзначили і боси Габали. Уклали новий контракт до літа 2017-го. Цілі перед командою ставлять максимальні. Але і без того своє ім'я в історію клубу український коуч і так вже вписав. Він вперше вивів Габалу до основної стадії Єврокубків. Мені дуже легко працювати і приємно працювати з моїми керівниками. Я би хотів не підвести цих людей. І я вкладу всі свої сили, всю свою душу, якраз щоб зробити те, що хочуть наші керівники. Це завдання, щоб ми організували взагалі таку команду і таку команду створили, щоб ця команда могла не вискакувати і не відстрілювати десь один рік, а щоб була в змозі виступати на найвищому рівні постійно.
За кордоном свою тренерську кар'єру може продовжити і Володимир П'ятенко. В українському фахівцеві зацікавлені кілька клубів за межами нашої держави. На перемовини з керівництвом одного з них тренер нещодавно навіть літав. Але досягти консенсусу наразі не вдалося. Что касается предложений, предложения есть, и рассматривал, и выезжал, и разговаривали с руководителями, но пока не пришли к общему, скажем так, консенсусу, поэтому говорить о том, что конкретно вот, да, завтра начну работать, поэтому такого нет. Хотя предложения есть, и рассматриваем, и занимаемся этим. Приоткройте, пожалуйста, занавес. Это клубы из Украины или из зарубежья? Абсолютно, и зарубежья, и дальнего зарубежья. Вік живи, вік учись. Таким принципом керуються українські футбольні тренери у творчій відпустці. Дехто з них напередодні підвищував власну кваліфікацію. З новими знаннями з семінару наставників повернувся і наш Данило Вереїтін. Усміхнений та уважний. Таким Сергій Ковалець виглядав на курсах з підвищення тренерської кваліфікації. Як-не-як, а тема серйозна. Це нові тенденції в організації тренувального процесу. Вільного часу у Ковальця віднедавна побільшало, тож сів за підручники. Взагалі, як то кажуть, треба завжди навчатися, та все рівно помреш, якби не так, якби ти навчався. Да? Це є семінар підвищення кваліфікації викладачів по програмі УЄФА. Якраз ліцензії А, Б і ПРО для тренерів високої кваліфікації, це про диплом. Звичайно, викладачі також, це добре, що є семінар. Можемо ми поспілкуватися, десь поспорити в якийсь аспект. Окрім Ковальця, повчитися завітали ще кілька відомих персон. Зокрема, Володимир П'ятенко волів дізнатися про нові вимоги УЄФА до тренерів. Компетентними у цьому питанні, як завжди, інструктори з практичних занять. Юрій Бакалов, Йожеф Сабо, Анатолій Бузник. Ну, перво-наперво, звісно, ми узнали нові рекомендації УЄФА, які стосуються, прежде всього, тренера вратарей. Это рекомендация до конца 2019 года. Да, все абсолютно тренеры вратарей должны получить лицензию А именно для тренера вратарей. Такого раньше не было, но сейчас это уже УЕФА приняла, и абсолютно все тренеры должны получить эту лицензию. И, конечно же, обучение на эту тренерскую лицензию именно для тренера вратарей, конечно, отличается от других лицензий. Поділитися новими розробками у навчальному процесі до Києва приїхало понад 30 представників вищих навчальних закладів України. На проведенні таких заходів наполягає УЄФА. Согласно конвенції, тренерської конвенції УЄФА, раз в два года мы должны собирать профессорско-преподавательский состав, кто ведет занятия на дипломах УЕФА. Это Б, А и ПРО. То есть не только мы обучаем наших слушателей, но мы еще должны повышать квалификацию и свою. Поэтому тема сегодняшнего семинара, будем так говорить, это предоставить площадку нашим ведущим преподавателям, которые ведут наши курсы, для обмена опытом. До подготовки лекций викладачі ставляться дуже відповідально, регулярно оновлюючи програму. Гідну оцінку навчальним матеріалам свого часу дав навіть Андрій Шевченко. Судя по тому, что сказал, например, Андрей Шевченко в интервью, что ему очень понравились лекции, больше всего по психологии, и другие тренеры, это очень актуально. Залишали семінар гості із гарним настроєм, із сертифікатами в руках, а головне – із новими знаннями. І наостанок вирушимо на моря. А саме там здебільшого свої канікули проводять українські футболісти. Хизуватися відпочинком їм допомагають соціальні мережі. Свої лайки під фотографіями гравців ставила і наша Алла Бублій. Українські чарівники м'яча нині живуть не лише футболом. Їхня відпустка у самому розпалі. Набратися сил, нових вражень – ось головне завдання. Хоча й про підтримання форми гравці теж не забувають. Майже 6 кілометрів за півгодини – досягнення нападника «Динамо» Артема Кравця. Андрій Ярмоленко із сім'єю відпочиває у Дубаї. Через травму, яку він отримав в останньому матчі сезону, змушений носити спеціальну фіксуючу пов'язку. Форест Гамп вийшов на пляж.
Так підписав світлину сам футболіст. Вони зустрілися у себе на батьківщині у Бразилії. Динамівець Жуніор Мораєс і гірник Алекс Тейшейра. Час провели із користю, і серфінгом позаймалися, і попірнали в Атлантиці. Тарас Степаненко на час відпустки перетворився на тренера. В учнях – власна дружина. Марго жартома поскаржилась, підписавши фото: «Ганяє мене». Антон Канібулоцький у відпустці витесує майстерність. Тепер у воротах він літатиме, немов супермен. Спочатку НХЛ, потім НБА, а потім все навпаки. У Сполучених Штатах Америки у Сергія Кравченка надактивний відпочинок. Гравець в Волині і сам не забуває підтримувати форму, а ще милуватися видом Нью-Йорка із пташиного польоту. Там таки за океаном відпочиває і Денис Бойко. Смачна американська їжа, капелюх немого ковбоя і фото із несправжнім полісменом. Ось така вона, Америка. А ось нашому Євгену Коноплянці не до відпочинку. Примера про відпустку і не думає, власне, як і Євген. Єдина втіха – в Іспанію приїхали рідні. «Показую пальми», – підписав світлину Коноплянка. На цій теплій ноті завершуємо випуск. На новий чекайте вже о пів на другу дня. Тоді вмикайте телеканал «Футбол 2».